Вітаю! У середу 23 березня відбудеться напівтіньове місячне затемнення, яке може негативно на нас вплинути. Можуть проявитися приховані страхи, посилитися невпевненість у собі. Я розповім, як кожному знаку зодіаку захиститися від негативної енергії цього астрономічного явища і уберегти себе від неприємностей. Почнемо з левів. Леви в цей період важко переживатимуть невдачі на роботі. Їм може здатися, що увесь світ налаштований проти них. Краще перемкніть свою увагу на рідних та близьких, адже вони готові підтримати вас в будь-якій ситуації. Намагайтеся більше часу проводити з родиною та частіше телефонуйте рідним. Водолії. У період затемнення водолії можуть стати більш дратівливими і мимохідь образити своїх рідних. Тому представникам цього знаку зодіаку краще мовчати, коли хочеться зробити зауваження чи критикувати когось. Краще замініть критику на компліменти. Завжди можна знайти щось позитивне в будь-якій ситуації. Вже за мить ваша роздратованість мине. Стрільці. Представники цього знаку зодіаку можуть під час затемнення вдатися до необдуманих, імпульсивних вчинків. Щоб не наробити дурницю в цей період, відкладіть доленосні рішення на наступний тиждень. Наступні терези. У дні затемнення нерішучість терезів досягне максимуму. Через що представники цього знаку зодіаку ризикують втратити нові можливості? Щоб не марнувати дорогоцінний час, астрологи радять терезам прислухатися до голосу власної інтуїції. І обов'язково залиште собі право на помилку. Наступні козероги. У період місячного затемнення козероги можуть стати надмірно впертими та сперечатися з кожним, як то кажуть, до першої крові. Козероги, пам'ятайте, що впертість – це звичка говорити «ні» в будь-якій ситуації, а ви спробуйте на цьому тижні частіше казати «так». Ви здивуєтесь, скільки нових можливостей для вас відкриється і скількох конфліктів можна буде уникнути. Що готує місячне затемнення для риб? Представники цього знаку будуть надто довірливими та можуть стати жертвами аферистів. Щоб не потрапити в неприємну ситуацію та уникнути ризиків, будьте обережними. А якщо сумніваєтесь, як вчинити в тій чи іншій ситуації, запитайте ради в тих, кому довіряєте. Наступні скорпіони. Недовірливі скорпіони звикли покладатися на себе та власні сили. Але під час затемнення скорпіон може переоцінювати свої можливості. Якщо в дні затемнення ви, наприклад, надумаєте самостійно взятися за ремонт побутової техніки, відмовившись від виклику майстра, наслідки цього можуть бути дуже сумними. А тому не бійтеся і не соромтеся просити допомоги в інших. Далі близнюки. Місячне затемнення зробить представників цього знаку зодіаку надто чутливими. Навіть дрібниці на зразок простого зауваження зможуть вразити їх у саме серце і довести до депресії. Щоб на цьому тижні вам було легше впоратися з власною чутливістю, не замовчуйте свої почуття, діліться ними з друзями чи рідними. Далі – раки. Через затемнення представники цього знаку стануть більш самокритичними. Тому для раків ось така порада. Не соромтеся хвалити себе за будь-яку успішно виконану роботу. І вдома, і на роботі. Хваліть уголос. Бажано, щоб чули рідні. Будьте певні, вони вас підтримують. І якщо соромитися, то хваліть себе на самоті. Це допоможе стати ракам більш упевненими та задоволеними собою. Наступні овни. Через затемнення овни ризикують стати більш неорганізованими та непунктуальними. Тому проблеми представників цього знаку зодіаку будуть пов'язані саме з постійним поспіхом, помилками, які будуть зроблені похапцем, та ухваленням необдуманих рішень. Щоб уникнути такої ситуації в дні затемнення, ретельно складайте список справ на кожен день. Наступний знак – тельці. Життєрадісність, дружелюбність та оптимізм цього знаку період місячного затемнення може трансформуватися в легковажність та надмірну довірливість. Щоб не помилитися в людях і не стати жертвою інтриг та пліток, на цьому тижні обмежте спілкування з малознайомими людьми.
Чого очікувати в дні місячного затемнення дівом? Практичність і працьовитість представників цього знаку зодіаку цього тижня може призвести до перевтоми, яка вплине на ваше здоров'я. Щоб уникнути поганого самопочуття, візьміть за звичку гуляти перед сном. Це відновить ваш енергетичний баланс і допоможе залишатися завжди готовим до дій, що так для вас важливі. Салам, Ютуб. Мені салам, Ліра. Мен істерім, ки 2010-ді де сізін бүтін арзуларыңыз хаята кешсін. Егер сіз бізім телевидениян сечесіз де, хайшелін бақ бұ нөмірені сіз басын.